Так, ми готуємося до зустріти Новий рік. Зараз майже пів одинадцяти. Так, у мене трошки спішить годинок на 10 хвилин. Ми дивимося притулу. Маряти? Так. Накрили собі столик. Тут у нас салатик грецький. Хлібчик домашній, який я спекла. Це моя ота така, господи, як називається? Що? Така пусточка така. Морська. Ні, то не морська. Я забула, як вона називається. В общем, з горіховою пастою. Фрукти. Ананас, манго, мандаринки. Канапочки. У нас тут ще посмажили креветочки. І рибка слабосолена з руколою. Ще в нас, я сьогодні приготувала штрудель з вишнями і горіхами. А в духовці печеться качка з яблуками. Ось. Так що всіх вітаємо з наступаючим Новим роком. Або хто вже зустрів з Новим роком, тому що, скоріш всього, ви будете дивитися вже в новому році, 2017-му. Зараз я перевину камеру. Я зустрічаю його вдома, в кругу, в колі сім'ї. Зараз трошечки... Ви ще не гарні, ви ще не вдіть. Ні, я вдягнута. Яська ще зараз вдягнеться. Я буду в... У мене такий костюмчик, який я пошила сама. Ось, і будемо зараз зустрічати Новий рік. Бажаю усім злагоди, добра, всім щастя, здоров'я. Саме все, звісно, на самому першому це здоров'я, тому що від здоров'я ми можемо все. Якщо ми здорові, ми можемо все. З наступаючим вас Новим роком! Все, сідаємо. І будемо святкувати. Юрчику, покажися. Бородач мій. Номер. А що саме основне? Здоров'я і щастя. О, у нас там лінний цей ковдри висить на дверях. Не ковдри. Отак ми сушимо постіль. А він на ковдри. Ми поміняли постільку вчора і сьогодні прали, тому так на нас висить. Це означає, що будемо цілий рік прати постіль. У нас буде тепла вода. Що? Нічого. Хочемо камін запалити зараз. Свічечки у нас горять. Ось тут свічечка, ось ця. Віночко, що ми купили. І така в мене кулічка. Зараз запалимо камін. Так, ми в очікуванні Нового року. Зараз Юрчик буде палити камін. Юрка, покрути сідничку. Така домашня атмосфера новорічна. І зараз сідаємо проводжати, зараз сідаємо проводжати старий рік і готуємося зустріти Новий рік. Нас тут. То я придумала. Так, Яська сьогодні туди вдягнула ліхтарики. Так, ну проводжаємо зараз рік. Не проводжаємо. Проводимо. Проводимо. Запалили камінчик. І, до речі, мама в минулому відео казала, що канарейка. Але це насправді по-українськи канарка. Я ще таки з української мови питалася. Яка ти молодець. У нас така романтична атмосфера. І ми бажаємо всім щасливого Нового року 2017-му. Щоб всі були здорові, успішні. Всіх все складалось добре. Яська, Юрка, щось скажи. З Новим роком! Щастя, здоров'я і всім успіхів в наступному 2016 році. І ще хотіла за свій хлібчик сказати. От він у нас такий тонесенький, то не тому, що він в мене не виріс, а тому, що ми його робимо дуже плоским, бо ми любимо... Тільки хрустяшку. Так, ми любимо скоринку. Ось так от воно виходить. Бо я робила перед тим, він такий як круглий був. А ми зараз почали по сілій братванці його тісто розкатувати, щоб був іменно хрустяшки, оті от шкірочки, бо ми дуже любимо саме хрустяще. І прикольно, коли рибка слабосолена, то вона так от тонко кладеться, іменно на той хлібець. І це дуже смачно. Так, вже прийшов Новий рік. Юху!
І Яська під ялинкою знайшла Lego Friend. Та, Яська? Так. А ще що? Пакетик і там кіндер. Це на ялинку. Ось такий. На ялинку вішається, дужечка є. Але ми його не будемо вішати, бо та я його не з'їм. Ти його з'їсиш скорше, ніж ми його повішаємо. В общем, у Яськи вже ціла колекція. І ми, напевно, знімемо окреме відео Яськиного Lego Friend. Так. Що? Янулька складає. Прикольно? Так. Сьогодні вже перше число, ранок, ну як ранок, вже десь годинка 12, перша десь. Друга? Вже друга? Друга година вже. І ми вчора пекли качку, але ми до неї не дійшли. Що Юрчик зараз нам накрив на столик обід такий гарний. Приготував, розклав все гарно. І будемо зараз продовжувати святкувати Новий рік. Вийшли погуляти біля лісу. 2 січня. Снігу майже, ну так, дуже мало його. Ніби щось є. Але Яська хотіла на санках покататися, мене навіть не брали. Ага, знаєте, чому ми не брали? Тому що тато снігу. Важко мене катати. По болоті будеш їхати? Отам є сніг. Та я, але нема снігу. Снігу нема. Яська в лижному костюмі, я в лижному костюмі. І в мене такі... Зупиню, що покажу. Ось такі от прикольні шкребаки, дуже теплі. Називаються... Як називаються? Чуні. Ну, дуже теплі. Вони в мене вже 10 років, напевно. Більше. Вони в мене рівно вже... От ми з Юрчиком як познайомилися, так от вони в мене і появилися. 12 років. Мені Юрина сестра подарувала. От. Їй 12 років десь. Вони прикольні, дуже теплі. Скільки вже років їм і обалдені. Отак, Яська, покажись теж в нижньому костюмі. Забрилися. Ще взяла наушники. Але на вулиці не їдеш. Так, нормально. А я в шкільних рукавичках, мамі. Вони такі водорні. Покажи, тату. Це мій новий костюм. Вони просто єдині, які нас не провокають. І тому вони такі довгі. Це мої рукавички. Ну. У мене ще одна пара є, але там та мама. Хто наш лісок? Це мама заявила. Ми йдемо, до речі, на це. Дивитися на озеро. Так. Подивимося, чи воно вже замерзло. Йдемо по лісі. Тут люди навіть собі відпочивають, приїхали, столики поставили тут, а там. Прикольно. Але літом тут було краще. Тому ну, що... літом то і літо. Тому що тут так було. І зараз теж дуже класно. Громад, мастика, шишки. Не смітить. Озеро замерзло. Минулого року тут там ополонку ми. Бачки смітника поставили, глянь. Стрибали, ниряли. Того року, не знаю, подивимося. Мама знімуть, якщо ми будемо ниряти. Я точно. Так, а що я хотіла сказати. Вчора ми були на день народження. Понятне діло, я трошечки зняла відео, але зовсім трошки. Тому що собі сказала, що буду відпочивати, не буду знімати. Не хотіла. Ну, але потім самі понімають. От, а, тут сходи. Самі вершки зняли, там сходи. Сам розгул. Танцюльки, співульки. Так що я змонтую, покажу. Показуй свого Юрчика, бо в мене писали в коментарях, що його мало показує. А Юрка не любить просто увагу до себе привертати. Йдемо в лісі, вділа капюшон, бо трошечки біля озера там вітер був. Дивіться, яку я паличку знайшла, підходяще для рогалки. Рогатки. От. Ну, так.
Робиш собі. Я така велика в цій курці. Ну, вони ж об'ємні ті костюми. Ми як медведики по лісі ходимо. Один тато худіший виглядає. Він в чорному. І ще тато просто не в лижному костюмі, а просто спортивному. Він в нього теплий. Прикольно так от вийти, подихати своїм повітрям, а собі закласти. Зараз сидимо, все приготуємо обід, грецький салатик. Зробимо... І гречку. Ні, чому гречку? Бо я хочу гречку. А ми хочемо... На ще й слабо солений лосос, і канапочки зробимо. Тут ослиська. Так? Угу. День народження сьогодні. І я їх поздравляю, вітаю, люблю, бажаю всього самого найкращого. І це білий танець. Дівчата запросують чоловіків. Я хочу заспівати цей день. Стопою з любов'ю ми посадим сирінь под окном. А я хочу опять по крышам бегать, голуби гонять, разбить подушку, дергать за косу, за самка. Снова Буханова! По крышам бегать, голуби гонять, разбить подушку, дергать за косу, на самка, девчат за подвору. На время ночи, ручья, судья.